Открывайте баллон. Воздух. Реклама воздуха є. Курилка, да?
сюди. 6 метрів. О, а тут? Значить, тут десь Та мало. мало. 1,5 метра. Максимально 6, так? Але в Кишинську треба тобі ключі 40. На Кижицьку там дуже багато. Зараз свій плюс є сьогодні, так? Але треба в посадку брати. Ну мені то трохи добре. А в нас в Плевані нема такого. Я маю в виду, озера немає. Та у вас коротенькі волоси. Добре, що не розлетіло. Да. Волоси тако. Ну так ні, нормально. Лаку, мабуть, багато. Łukasz, chyba się przypłyniesz. Nie zmarzniesz! Мене там не шукали. Коротко.